друзі, ми провели ретяку і працюємо. Яка тема? Як називається це? Ну коротше, факапні балядранси. Якісь історії факапні, історії не про що. А, так, друзі, всім привіт! Знову світає канал Невимовна Монро. Театр Тітки Монро. Отак буде називатися. Мій бездарний театр. Я збираюся на івент. Друзі, це буде влог. Довгоочікуване, давно не було. Розважальних влогів. Портал таблоїд. Таблоїд. Чекайте, я сьогодні ще не розмовляла. Ні, розмовляла. Голосове ні, не записувала. Ну що ж таке? Так, інтернет-портал таблоїд влаштовує першу свою вечірку з часу існування. А таблоїду вже. Ну от ми почали нашу співпрацю. У мене був блог на таблоїді. Щоденник травесті Діви Монро. Ще російською. Днівник травесті Діви Монро. З 2008 по 12-13. Ну, ми плідно працювали, інтернет-портал таблоїд, це розважальний портал від Української правди. Таблоїдного формату. Плітки, слухи, якісь новини про зірок. Ну, зараз Інститут зірок, мені здається, вже не існує. Ну, його давно вже не існує, просто були такі потуги. Зараз інфлюенсери, лідери думок, селебриті, ну точно не зірки. Головні зірки – це Збройні Сили України, головні герої. І ми почали співпрацю, я як блогерка, портал постійно підтримував мої творчі якісь доробки, мої ідеї, постійно публікували мене в фотозвітах. Питали якісь мої коментарі, всіляко підтримували, за що я дуже-дуже вдячна. Тому що здебільшого СМІ відносились до мене дуже насторожено, багато хто не публікував, просто не помічали мене, мене не існувало. А таблоїд завжди підтримував, завжди і надавав свій майданчик для моїх думок, я писала статті, ну такі невеличкі, скажімо так, типу пости. От, про все. Все, що мене хвилювало, про зірок. До речі, Графіня мені допомагала писати. Вона вміла, ну і вміє закрутити так думку. Що типу обосрала, але не обосрала. Ну реально. Я так в лоб. Графіня завжди вміла. Так обтікаємо дуже-дуже тонко, трішки саркастично, з гумором, з таким потрійним сенсом закрутити фразу. І сьогодні в ресторані, до речі, Прага, дороговалютна, відбудеться благодійна вечірка факап баляндраси. Мені здається, баляндраси. Ну, оце слово означає розмови ні про що. Фака бла-бла-бла. Ведучі Маша Ефросініна і ведучий ютуб-каналу журналіст Української правди Роман Кравець. І виступати будуть. Я бачила Наталка Денисенка, акторка. Далі власниця бренду Кочаровська. Потім. Коротше, друзі, обіцяю вам сьогодні медійних персон. Селебів, ну всіх, кого ви можете побачити на шмальтах інтернет-порталу Таблоїд. Дрес-код вишиванка. А з урахуванням того, що планується фуршет, тому беру шопер з Мадонною. Клас. Ой. А, ще якісь окуляри треба взяти. Сонцезахисні, ні? Ну так, де загадковості. Все, пішла. Пішла інфлюенсерить. Ні, як це? Селеба. Селеби що роблять? Окей, сьогодні я буду зіркою. Пішла сяяти. Сподіваюсь, репортажні фото все ще ретушують. Ну, як раніше. Всі ж фотки ретушували. Друзі, ми провели ретяку і працюємо.
Ще раз всім привіт. Ви на каналі Невгамовна Монро, пані графіня. Добрий день. Аж вечір прекрасний, серпневий, плюс 27. Я не дивилася, до речі, останні тижні цей прогноз. Думаю, ну все, пікова ця спека прийшла, навряд чи вже буде 38. І зараз сиду і думаю, боже, ну що так спекотно? Наче вже, ну, 18.00, і тут нещодавно було так приємно прохолодно, а сьогодні, ну, реально спекотно. Подивилися, наступний тиждень 33. Але все одно, ночі вже прохолодні. Пані графіня. Я ночами не гуляю, я не в курсі, тому я сьогодні думала, що треба десь вдіти якісь там закриті тапочки. Ну, взяла з собою на смінку, зараз в відкритих босоножках. І думаю, що в цих босоножках і добуду. Ні, ну сьогодні будній день. Ми зараз їдемо на вечірку, я виходжу в світ, соціалізуюся. Ти наче 2 роки ніде не було. А я не була 2 роки. Та ходила. Ну як, ну куди, ну мені за війну не було якогось там, ну настрою не було, а до цього я просто вирядувала, суперзірка, вони ходять, я вже находилася, ой не піду, а зараз кругом хочу. Що я там не бачила, одні ті самі, так хочу побачити одних і тих самих і цінувати кожні миті життя. Ось. Лев Олександрович з бабусею зараз. Я вже сказала про це. Де? Ну був інтро. Всі знають, що ти залишаєш дитину на перевірених людей. У Наталочки мама ж працювала спочатку педіатром, потім зрозуміла ні-ні-ні. Це ж були ще часи, коли лікарі ходили по квартирах. Так, я пам'ятаю. А потім, до речі, коли сталася реформа, всі бухтіли. Як так? Лікарі не будуть ходити, дитячі лікарі не будуть ходити по квартирах. А зараз я розумію, боже, ніхто не цінував здоров'я лікарів, які шаландилися по закупореним квартирам. Раніше ж вважали, що треба тримати тепло в домі, коли дитина хворіє, не відкривати вікна. Потім же ж, коли була зима, там, ну або реально прохолодна погода, все ж заклеювали. От, і не відкривали ті вікна з жовтня по квітень. Не відкривали, щоб витягнути звідти паралон, мухи, і старим тим же паралоном припхати. Ну уявіть, який це розплідник вірусів. І от лікар повинен бути пхатися на дільниці. Ні, спочатку ти йдеш в реєстратуру, береш вручну, переписуєш адреси, точно, які тобі треба піти. Вистроюєш собі, вибудовуєш собі логістику. Мама моя могла взяти там до 50 за раз. Ого! Я як колишній кур'єр доставки, я... Єбнутися, це ж було за копійки. Це було за існування системи. Ну, про копійки ніхто взагалі не думав. Моя мама закінчила медінститут, вона лікар, і вона для цього і вчилася. Це її... Професія, це її життя, обов'язок, і це не було, ну, там, ніхто не думав, що за це мало платять, чи платять, всі однаково платили. А що ніби заплатили, що ти можеш за ці гроші купити? Сподіваюсь, буде свідка вального. Стара гвардія таблоїдна. На таблоїді публікували. А Світлану Вальнову... Вибачте, ж не на помітках варіон. Каже, стара гвардія буде там. Це ж тусовка. Ну, хто залишився? От з старої тусовки, з кінця нульових, початку десятих. Були совєти від світи, пам'ятаєш? Совєти від світи. Ти знаєш, там постав зірочку і потім зноску напишеш, що це багато не знає, хто це. Знають. Ну, не знають. Окей. Світлана Вальнова – перша світська діва України. І єдина, на мій погляд. А, до речі, я завжди її надихалася. От. Ну, ви знаєте історію, коли я її зрала зі сцени, і потім в 3 часи ночі писала їй листа. Пробач, Світа. Це моя заздрість. Світа пробачила, але не спілкувалася зі мною 7 років. От, далі. Монро. Маша Фокіна. Нема. Далі, хто ще був? Влада Літовченка, Прикаєва. А що там, до речі? Наталя Редзінська. Розі. Зараз працює дальнобійницею в Америці. В смислі? Карамислі. А як це ти знаєш? А так. Десь читала, вона публікувала відео, що вона працює дальнобійниця. Так, Наталочка, це не канал Соня. Ні, ну ще на ще і безпало. Ні, прям ще на прибаті. Ще, ще Наталка приходила і демонструвала, що вона готова.
готова. Ще на аперітиві, так, да. Що всі демонстрували вже там на діжестіві, або, да, наприклад, там... Наталка не втрачала час. Після третього тосту, то Наталя Радзінська одразу було повинно, поки ви там розбираєтесь, то я вже... Да, Наталечка вже... Я вже собі розібрала. Ну, то чи правильно, що чекати? Чекай, Наталечка, далі. Чи та Дюденка? Ой, досі ходять. Досі ходять. Прекрасно. Що про нас кажуть? А, про мене! Підстаркувата Монро! Хто ще? Згадую. От кого публікували? Майже в кожному звіті, фотозвіті. Жовтому. Ну, нічого жовтому. Так нам же ж потім ще знімати там? Ні, там ми будемо насолоджуватися атмосферою, моментом. Ну, ти ж все пропустиш, коли будеш знімати. Ми зараз не говоримо. Яка тема? Як називається це? Бальдасан, бальдас, блядь, балядран, балядранси, ну коротше, факапні балядранси, якісь історії факапні, ну історії не про що. Ну, історії факапні сьогодення чи того життя, яке ми... Там будуть виступати Михайло Ткач, акторка Наталка Денисенко, якісь селеби, інфлюенсери, Кочаровська, хтось там ще, там цілий перелік. А, це концерт? Там шоу буде, так. Ну шоу. Ні, ну, якщо... Ну, так, активіті, активіті. Що б ти хотіла повернути і залишити з собою з тих часів? Ну, зокрема, віку. Можна я скажу, що я хотіла змінити? Чи так? Давай, я відповім на питання, що б я хотіла змінити. Повернути я нічого не хочу. Продовжуйте рухатись подемкою води ще три. Я рада, що це було в моєму житті. Я дуже вдячна таблоїду за те, що завжди підтримував. Те, що, ну, було, що навіть погоджували зі мною фото, хоча й жодного разу не просили змінити. Але знаю, багато хто дзвонили на табло і просто погрожували, волали, щоб там прибрали якісь фото. Ні, один раз ми попросили прибрати мої фото. Я? Що мене не ставили, так. Да. А чого? Ну, ти не хотіла, щоб я була там підписана. Та ні! Я не знаю, що Даніска Наталочки не потрібна, це слава, я не обрала. А ти що хотіла? Я хотіла бути королевою. Ти не хотіла! Боже, яка ти брехуха! Зараз вигадуєш, щоб на мене тінь пустити. Ти сама сказала, прибери. Ти не хотіла. Ти ж працювала. І що, що я працювала? А що там була за фотка? Я йшла по червоній доріжці в класної цій блузки. І ти підписала? Звісно, підписала. Ну, реальний директор Монро чи продюсер Монро. Як підписували оцього, господі, як його? Продюсер Ані Лорак. Фалюс. А ти сказала, типу, що мені там немає продюсера, Наталочка, да. Серйозно? Королева всього сама. Та ні, не так, да, не могла сказати. Ну, як це ти не могла сказати? Якось інакше я сказала. Чи ти сказала прибирати? Ні, чого я не казала прибирати? Боже, яка жаба. І з тих пір... Ну, я ж тобі сказала. Ніхто не претендував мене взагалі підписувати. І я, як Анна Ярославовна, просто була похоронена десь в якихось аналах. Через 300 років ніхто не згадає мене як зірку таблоїдного життя. Але потім я все-таки набралася сил і вистрілила як графіня. А могла б вже бути суперстендаперша. Скажи, що я тебе заважала. Я хотіла б змінити своє відношення до цього і монетизувати все. Я не монетизувала, я просто ходила, тому що мені подобалося. Мені подобалася ця вала, камери, фото, тусня. Я зрозуміла, безумовно, що я стою біля золота чужого, ну, певних людей, багатих, дійсно, ну, багато було заможних людей, успішних. Людей перших грошей, перших так, дурних, так, легких, класних таких. Ну, не дуже легких, але... Ну, легких, таких але, от... Куражних. Куражних, ну, таких, знаєш, з полоборота. Угу. Швидких, давай так швидких, скажемо. Швидких, да, легких, от, швидких. А я не монетизувала це зовсім. Я не розумію, тут я, в мене навіть в думках цього не було. Я йшла, щоб мене фотографували, щоб мене любили, щоб мене обговорювали, щоб мене там запросили на якусь програму. Так це є зірка. Було в такому темпі, я просто пригадую, це не те, що там понеділок, п'ятниця, субота, неділя. Це було по три вечірки за один вечір, і треба було встигнути з Дімою Ларіним, да?
Да, да, да. І ще там якісь, ну, короче, браті фотографи, mm-hmm. які спочатку фоткають там доріжку одного заходу, потім якийсь уже виступ там основний, там переїжджають там іншого, потім ще, ну, банери. От, ти таке враження, що ти працюєш теж з ними, щоб ото кругом встигнути. Біг, щоб бігти кудись. Тобі телефонували, казали, мама, тут столик, приходь сюди, в списках, тут mm-hmm. той. І ти вже ж туди, і ти залишаєшся співрозмовників, там цих друзі, не друзі. Це такі от вони, як вішура, а потім прибігаєш, ой, ти тут, я таке все. Андретан! От, згадала. Андретан, да. Шаландался скрізь теж. Воно просто неслося таким потоком. Mm-hmm. І потім уже ти... Десь зі вівторок, середа, четвер. Забридав в якусь там тиху гавань якогось там гей-клуба о третій ночі вже так. Або караоке. Або кальянну якусь караоке. Ні, кальяни дати, мене палили. Палили. Були якісь... Це ще жартували, що Камалія перейшла. Столік Камалі, де 6 кальянів. А Камасі не часто ходує. Не часто. Ну так, по-дурному не ходила. Ні, да. По-дурному ходила я. Так, друзі, ми все ж таки вирішили заїхати на територію ресторану «Прага». Дуже дякуємо. Ворота відчинені. Хтось когось чекає. Ну, парковка для гостей. Пані графіня, сьогодні на стилі. Що на вас сьогодні одягнуто? Еднодім. Потім на мені джинси Холістер. Це найкраще відкриття мого біженського життя. Я в Відні і в Ніці скупила всі ці. Ну, дуже класна модель, дуже класно сидить. У мене різні розміри. Я там допологові, післяпологові. У мене моделі всі є Холістери, тому я їх зношу. А сумка Ребекка Мінков і сандалі. У мене подруга займалася коїздзуттям і сандалі Позитано. Є таке дуже гарне село в Італії, Позитано, це фірма також. І вони, я не знаю, 10 років, здається, і вони мають дуже гарний вигляд. Це не можна про це казати і цим, якби... Хизуватися. Хизуватися, да, що ти носиш взуття. Але зараз це тренд. Ну, я воно... Ну, воно красиве. Воно... Баляндраси, ой, блядь. О, боги! Все, можна починати? Добрий день, починайте. Да, дякую. Можна починати прямо тут. А так тихо, я думала, вау! Да, ну чудово, в смислі. Ну добре. Да, а де банер? Йдемо фоткатись. Добрий день. Да, добрий. Да, чекайте, сонечко. Я Марія, заступниця Тамара. А, точно, да. А де Тамара? Да, о, Діма! Боже, його не впізнати. От, чи це не Діма? Це ж Діма Ларін, ні? Діма зараз у війську. А, тут, да, ну махнула, вибачте. От я лаханулась, все нормально. Слухайте, слухайте. О, Тома! Добрий день, я Монро. О, боже. А що таке? Так зблизька. Ой, блядь. Я теж, боже. Так ви зараз главред? Чекаєте? Так я і була. Ні, ну так говориш. Ну, а це ваші помічниці? Це команда. Ну, раніше ж було ж тільки ви, і потім заступниця з'явилася, а зараз гроші з'явилися. А, ну всі. А як вас звати? Я Монро. Дуже приємно, молода команда, клас. Я можу стартувати тут, як стендапер. Наталочка, ви можете все. А ви сфоткались? Ми зараз, ми зараз сфоткаємося. О, привіт. Ой, давайте ми відійдемо. Да, зараз сфоткаєш. Та, давайте. Там їжа є? Ну, да, о, блядь, їжа! Я така голодна. Ми їмо. І в прекрасному настрої. Люди. Да. Да, давайте. Ви сказали, що Шиванка – це єдина... Я така назва. Шиванка мені її подарувала. В минулому році на день народження. А я зміксувала штанцями Adidas, Converse. Конечно, що сумку взяла, щоб з собою щось взяти після прошивки. Які факапи в моєму житті? А ти знаєш, що... Валялась на червоних доріжках, так? На
це такий тренд був певний час. Чекайте, а що було такого? Ну ти завжди була така впевнена, в тебе така була класна осанка, що щоб не відбувалося, всі думали, що це просто запланований якийсь вибрик. Реально, я теж думала про це. А я не згадала. Спадала. О, блядь! Це просто. Мама Мюзик презентували дуетні ангели в клубі «Арена». І вони запросили драг-квін зустрічати гостей і потім розважати. І щедро наливали коктейлі, отвертки. Ми так нахуячилися, але було дуже весело. Реально, це типу була вечірка студія 54, 2007 чи 8 рік. 8 чи 7. Я була в такій роди беру. Шляпа була прошита на поруку. І я пам'ятаю, ми так тусили. І щось на сцені танцювали. І я присіла, там були такі сходи. І от пам'ятаю, я присіла. От гуртні ангели. Починається перша пісня, оце от вступління. Ти самий. І я так от починаю мотати головою. І так хуя в мене вилітає перука. Добре, добре, що всі дивилися на мене ангелів. Це була їх перша уява. Я не котлета. Це була їх перша поява на публіці, там вони виступали п'єсні пісень. Ні, ну красиво, красиво. Да, доброго дня. Зараз, секунду, я підійду. Наталечка, ви взяли купальник. Будемо сьогодні пригати. Пригати? Пригати. Слухай. Ну, таблоїда по-багатому. Ну, подивись. Ні, ну. Наталечка, треба повертати рубрику «Фуршетниця». Давайте, за таблоїд. Це красиво було. Дивіться, як. Ну, атмосферно, атмосферно. Боже, як смачно. Давайте поїмо. Тут всі свої. Поки ви тут збираєтесь, я коротко скажу, що ви перебуваєте на, скажімо так, на вечірці української вправи. Слухай, подивись, як красиво. А це значить, що це супербезпечна зона з точки зору, що всі ми тут, нікого ображати, це перше. Друге, ми всі відкриті лидово, якщо у когось якісь проблеми, як хтось себе погано почуває, будь ласка, зверніться до ближнього свого. Ми тут обов'язково вам допоможемо, а якщо ви прекрасно себе будете почувати, ми тільки будемо раді. Це вечір УП і таблоїду, і це перший івент таблоїду за 19 років існування видання. Власні помилки, власні факапи. І скільки я працюю в медійній сфері, я стикалася з факапами і помилками журналістів. І ми запрошуємо третю кримчанку на нашу сцену, Марію Єпросініну, ведучу нашого вечора. У нас з Марією дуже цікава історія, тому що я вчилася в першій школі. Маша. Я в 19-й. І це були дві на... Конкурентка. Просто конкурентки. Я по ПІНВ приблизно. Така сама конкуренція. Я вас вітаю. Дякую, дівчата. Вчора. Бо коли я собі думала, що нарешті в моєму житті розпочався відпочинок, і я з двома дітьми і мамою, так нинче відпочивають люди, самовбивці, сіла собі, порізала кавунчик і подумала, нарешті. І тут мені подзвонив він і сказав, є справа, не хочеш провести нам вечірку? А йому ж я відмовити ніколи не могла, тому що дала ж йому, я йому дала. Роман Кравець. Дала тобі інтерв'ю! Я розумієш, я ж заголовками говорю. Нормально в мене виходить? Я знаю, що подумав. Наталочка. Наталочка. Диви. Стара гвардія залишилась тільки я. Друзі, ми вже випили і поїли. Але вийшло на 25 на 50.
Тут жарко. Мама теж згублена через інфляцію. Якийсь дуже відомий. Так, загально класно, що ви дивитеся зараз український стендап, можливо, вас бачили. Все розвивається українська комедія, повністю розвивається українська музика. А, я лімонад хочу взяти. Але є вона ніша, яка не розвивається. Нема українських дорослих фільмів, нема українського форму. Потримай. Диви ще одну. Що? А, це дивись. А оце ще такі є, бачиш? Так, уже фрут, диви. Я хотів, щоб воно було. Все, дякую. Дальчика, берем солодки. І зараз ресторан візьмемо букс. Ольга Полякова. Візьми оці смачні. Яка їде на єдині платформі, на яку у нас... Ось, я так напилався компоту цього. Робити платформу ніхто не вмів. З'янили тебе парфуми Олісом Скотт. О, шикарні, шикарні, боже. Олісом Скотт, шикарні парфуми. Ніша, типа русло-карисів таке. Ні, мене ще такий менталь був, ну якийсь такий от мускусний троянд, ви шикарний. Візьми ще оці от шу. Ага, да. Тобто барабанщики їдуть, їх звичайно ніхто. Так, друзі, ми чапаємо додому. Але найголовніше було в тому, було дві невеличні костюми. Я з тобою, звісно, все взяла. У нас мало костюмів, і тому він вирішив драматургію це вирішити. Тобто не випускати героїв. Ну дивись таке. І барабанщики пройшли, і люди, які почали збиратися, вони чекають, коли ж вийдуть сніжинки. А сніжинок немає. І немає, і немає. І я дзвоню Славі, кажу, Слава, випускай сніжинок. А Слава каже, ну чекай, дайте людям розігрітись. Одним словом, Ольга Полякова. Ви знаєте Ольгу Полякову як дуже емоційно, енергічно, справжню таку суперзірку, яка відбувала. Маша з'їбала з Парижу. Вона їде, починається зробітка. Ідемо. І в цей момент... Суперплатформа з Ольгою Поляковою. Це правильно, їжте, їжте. Застряє на Бруківці. І наступає легка пауза, якби в усьому дійсні, тому що більше ніхто не їде. Я дзвоню Славі і кажу. Друзі, нам пора додому. Прекрасний ви. Дякуємо таблоїду «Українській правді» за надію. Такі. А от які це були спогади? Наталечка, як назвати? Приємні спогади. От які? Я на якийсь певний час відключилася, і наче мені було дуже комфортно. Ідемо просто тривога. А потім Дома сказала, що Сара була вже відключена, що була тривога, ми вирішили в тривогу. І я дуже це щаслива. Це якби відходжу від реальності, це ж буде, щоб вони пішли в життя. Але ж відкривай. От фрушичі це з досвіду. Боже, як це відкрити складно. Все. О, я зайшла. Зараз ми знайдемо когось з офіціантів. О, сюди йдемо. Ой, дякуємо. Ну що, солоденькі бабусі. Ой, а ви тут працюєте, так? А можна нам боксик? Друзі, дуже дякуємо працівникам ресторану «Прага». І таблоїду, що запросили. От. На все добре. Да, давай. Джезебел, чуєш? Джезебел. Ой, ми ж не послухали стендап ткача. Ну ладно. Наступного разу ми подивимося його. Я можу запаркувати нашу колбасу біля дівочек з Марікині, вже наш. Та ні, ні, ну передодому. Друзі, всім дуже дякуємо. Чекай, зараз песку запишемо. Песку. Ой, песку. Про що я подумала? От коли ми вже йшли зараз. Я йшла з думкою, що вайб отих вечірок, ну, в форматі таблоїду. Неможливо відтворити сьогодні під час війни. Ну, що він тисячки буде. Що я побачу от... Ну, тут реально стару гвардію. Ну, ти йшла на зустрічі випускників. Так. Ну, я на пам'ятку перевод. А випускників не було. Я залишилася одна. Цінуйте це! Дякуємо, що були на каналі «Новому на Мандру». Переходьте на канал «Графіня». До зустрічі. Мене підпишуть на таблоїді. Як кого? Графіня. А хто ви?
Хто ви? А хто ви? Я легенда! Ти мене саді пам'ятаєш, що писала мені легенда таблоїд? Ай, поїхали. Да, всім дуже дякую, підписуйтесь. Цікавий івент, цікавий. Ой, ти знаєш, головне, що взяли солодке. І мені завтра на сніданочок м'язко. Ти ж зробила курочку, чи візьмеш собі? В смислі? Да ні, в мене багато їжі. А солодке? У мене багато солодкого. Ну, добре. Я ще вжирала. Як це? Ми сьогодні з Левчиком їли, а там зараз же ж вже інвентарю немає, тепер залишилось нас хто? Клазбушка. А, ні, ну вона так не відстоює. Ну, а хто? Ну, от хто? Ні, нікого. Ну як, от ні, нікого ми не можемо бути сиротами, все одно там вона чи, ну, якась заміна має бути. От, і я маю Антонюк взяла інтерв'ю, і я там щось дивлюся, вона щось таке своє чеше. Чеше, ну що ти? Я там добав, куди Левчику їжі, Наташа Мітельман поруч сидить, і вона щось, і оце люта обжираловка. Оце сьогодні була у нас люта обжираловка. Дякуємо, ресторан Прага, було дуже смачно. Але я їду трішечки голодна. Альденте. Угу. Так ми ще не это. Там, ні, ні, там зараз він із парка місця. Зараз уже там давай поїхали. Я зробила фотку з Томскою. Боже, який в неї аромат розкішний. І така кокетка, блядь, я такою ж буду. А що, що, да? Є. Чутно. Чутно. То там пів пляшки. Дубайського мола на ній. Але красивий аромат. Все, чао.